Укрпошта презентувала ще одну марку воєнного часу – «Руський воєнний флот до дна». Новий поштовий випуск містить зображення військових кораблів, які стали найбільш вагомою втратою для ворога. На спецпогашенні побувала і знімальна група ТВА. Укрпошта продовжує легендарну серію поштових марок воєнного часу «Руський воєнний корабель». Цього разу випустили марку «Руський воєнний флот до дна», яка символізує очищення Чорного моря від російського флоту та вказує на місце, де він насправді повинен кинути якір. Вона присвячена нашим захисникам, які топили і, дуже сподіваюся, будуть топити російські кораблі для того, щоб забезпечити простір нашої держави, забезпечити безпеку і знищити ті ворожі кораблі, які на сьогоднішній день тероризують український простір. Новий поштовий випуск містить зображення військових кораблів, які стали найбільш вагомою втратою для ворога. Нагадаємо, у квітні 2022 року Укрпошта вела в обіг першу поштову марку в умовах воєнного часу. Йдеться про «Руський воєнний корабель». І вже через два дні після офіційного введення марки в обіг ворожий крейсер «Москва», зображений на ній, був відправлений на дно Збройними силами України. Так, пророча марка стала не тільки історичним, а й всесвітньо відомим символом опору українського народу. Саме наш прикордонник вказав руському військовому кораблю, куди він має йти, і ми бачимо, що дуже успішно це все реалізувалося. Тому надіюся, що Господь нам допоможе, і туди, куди пішов військовий корабель «Москва», а за ним і інші кораблі, марки яких ми сьогодні погашуємо, ми сподіваємося, що туди піде і Московицька імперія вслід за цими військовими кораблями. Традиційно на спецпогашення завітали і філателісти, і колекціонери. Так пан Ігор почав збирати марки з початку повномасштабної війни. Онук мене підсадив на це діло. Він в Києві у мене, і він почав збирати руський корабель із періоду військового часу, як 2-3 роки ця війна у нас триває, то він збирає потихеньку мене, як кажуть, на це теж підсадив. Він собі збирає в Києві там окремо, а мене просить, щоб я йому гасив в Чернівцях і передавав туди з штампелем чернівецьким. Наштовхнули на колекціонування марок не тільки пана Ігоря. Так пані Леся розповідає, що збирати поштові марки її змотивував маленький син, аби в майбутньому зберегти історію нашого сьогодення для нього та майбутніх онуків та правнуків. Я почала колекціонувати з першого корабля, як багато молоді у нас. Але я настільки захопилася, що у мене вже колекція, починаючи з 90-х років, 91-й, 92-й є марки. І дуже багато наших старих філателістів, які стали як гуру для мене. Тираж марки – 1 000 000 примірників. До слова, керівництво «Укрпошти» зауважує, що цією маркою вони хочуть наголосити на тому, що боротьба досі триває. На морі, у небі і на землі. На важливість не опускати руки та давати гідну відсіч окупантам наголосив і військовослужбовець, який завітав на спецпогашення. Задача – далі воювати, далі боротися. Фронт є фронт, а тил має допомагати. Придбати нову марку можна у відділеннях «Укрпошти» по всій Україні, філателістичних крамницях, а також онлайн у поштовому маркеті. Аліна Рябко, Анна Андрієва, Іван Мітрік. Теми дня. ТВА.